Як сизий орел літав, коли в руки хватав найменшого брата у чистому полі, на буйному вітру, на ясному сонці, поки там найменший брат пішив пішеницю, за кінними братами вганяє, та обсіреє коріння, ей, імеє каміння. Нишки свої козацькі обиває, військом рани посипає, а братів своїх старших доганяє. Ей, він старших братів доганяє, коней за стремена хватає. Слово промовляє, братики рідненькі, молодчики сивенькі, ей, та станьте ви хоч мову і дождіте, та мене на своїй коні возьміть, та хоч мало верстов. Хоч доріжку покажіть, куда мені у городах християнські дороги нахождати. Старший брат це є зачуває, та до найменшого братя на слова не промовляє. Братіку рідненький, мов голубчику сивенький, не можемо ми тебе на свої помої брати. Вони у нас замішлені і потомні, то ми самі не нічого. А як буде за нами турецька погоня уганяти, будуть нас сіти карбами, або ще більшою неволю землю арабську продавати. Квіти тернові стена, та свій меншому браті пішому пішениці на прикмету покидання. Що поміжеш їм? Християнські дорогу на кождати.
став менший брат, квіти тернові замочав, в руки бере, то серце кладе. Словами промовляє, сльозами ридає. Все ж тут мої братики пробігали, квіти тернові стинали, а мені на предмету повідали. Що поміжеш я? Інші пішениць у городах християнські дорогу на менший брат на сову могилу і служдає, на сову могилу і служдає. На своїм оце вінець трима зозулями по клін посилає. На своїм оце вінець трима зозулями про себе сповіщає. А друга я не доля без. А третя я не доля, буйний вітер повіває. Все губійного козака, іншого пішеницю з білих не хваляє. От як став менший брат на самому могилі спочивав, стали до його вовки сіроманці набігати. Та стали ж до його орли чорнокрильці налітати. Пшениця сеє замічає, словами промовляє, сльозами ридає. Ей, ви вовки сіроманці, ей, ви орли чорнокрильці, підождіть, поки душа моя козацька я з тілом розлучиться. Чупа наступати, та тоді вже буде очі мої ясні і з-під лоба висмикати. Та тоді вже ви будете тіло моє юнацьке, молодецьке, на части роздирати, та по ірах, та по банках розношати. Thank you.
подарки до дня. Став серед душі брату старшого слова не промовляти. Братик рідненький, мов голубчик зелений. Тут трава зелена, а вода холодна. Станемо тут коней у пасіку та свого меншенького братика більшого. Більше ніцю підождімо. То який же отвід ми будемо цей менці давати. Коли будемо у городах християнські прибувати. Старший брат сає зачуває, та до серед іншого брата слова не промовляє. Братик рідненький, мов голубчику зелений, не можемо ми тут спочивати. Не можемо свого меншого братика тут дожинати, бо буде за нами. Я погоня вганя, будуть нас сікти та рубати. А вон ще більш не волю землю арабською продавати. А коли ми будемо у городах християнських прибувати, то такі і немці буде подавати, що ми ні в одного пана не волі побувати. А як темної ночі до нього забігали, то будили ж його, не збудили. А як будемо колись оце на нинчине добро розділяти, третя поміж нас не буде між хати. І от як тільки він сею промовив, де взялась турецькая погоня. Козацький, молодецький, в чистому полю, на буйному вітру, на ясному сонцю, звіру птиці на потраву покидав. Ще чай задумався на славу, козакам на славу.
Ай, на мати,
моїй зброї враг над головою каже, все ж тобі мої. Thank you.